Це поліція, там де будемо десь їхати. Одне місце можемо взяти. Ніхто йому... Діма, дивись! Просто, щоб твоя жінка не показувала дитину з вікна, що ми здуріли. Чи можеш ти попросити її, щоб вона винесла твій партійний білет і його порвала? На офісі? Ми під'їдемо на офіс, хай хтось з офіса винесе. Прямо 30 машинами. Яка пошана? Діма, ну Сережа то Сережа, але треба якось, Діма, це все щось рішати. Розумієш, Шуль бігає, ти бігаєш, Смельник бігає, є хоч один не секунд серед вас. Моє гузи! А, ти, він партійний квиток рвати не збирається. Він помре разом з партією регіонів. Правильно? Діма, сьогодні хоронять білоруса, якого вбили Янукович, які твої друзі хоронять. Що ти скажеш? Купи собі клепку, Діма, купи собі клепку. Щоб до нього підходили тут, чи що? Скажи не йому. В мене є своя думка, але коли вбивають людей, то думка якась, знаєш, Діма. Діма, дивись, ти є активним регіоналом, Діма. Ти на всіх виборах людям розказуєш, як треба за кого голосувати. Ні, не треба. Ну, Сергій, ти, блін, за це є. Ні. На фірці знизу, то ж нічого страшного нема. Не треба на фірці писати. Автомайдан буде повертатися. Змі за що?